маршруток без стоячих пасажирів та водіїв, що дотримуються правил дорожнього руху, в Україні розпочалась операція «Автобус-2014». Працівники ДАІ протягом місяця до 20 червня перевірятимуть пасажирський транспорт. Буде особлива увага звернута на виявлення порушень правил дорожнього руху, що допускаються перевізниками під час роботи на лінії. Особливо, що стосується виявлення керування в стані сп'яніння, керування технічно несправним автобусом, керування без ліцензійної картки та порушення вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки. За добу перевірок пасажирського транспорту лише на Вінниччині даївці виявили 142 порушення. Здебільшого це перевищення швидкості, технічна несправність автобусів та перевезення більшої кількості пасажирів, ніж дозволено. Водії зізнаються, правила дорожнього руху порушують, але життям пасажирів не ризикують. Наші дороги бажають бути кращими, але із-за дорожнього состояння тої дороги ми мусимо порушувати деякі знаки, це розміточні знаки такі. Тобто це незначне. Для водія автобуса недопустимо порушувати швидкісний режим. Це саме головне. Однак пасажири кажуть протилежне, їздити в українському пасажирському транспорті, на їхню думку, зовсім небезпечно. Не дотримуються умов ліцензування, виходять на маршрут несправні, брудні, невимиті, водії також, ви самі бачите, тобто складається таке враження, що взагалі цей транспорт нікому не потрібний, тільки йде чисто добича день грошей. Замічав, перевищення швидкості було так от. І по телефону ви зараз розмовляєте. Проведенням перевірок пасажирського транспорту в Україні сподіваються знизити аварійність на дорогах, а завдяки штрафам за порушення відбити охоту у водіїв порушувати правила дорожнього руху. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.